Доброго ранку! Сьогодні продовжимо вивчати польську мову. Засвоїмо кілька фраз, які допоможуть вам у ресторані. Офіціант. Кельнер. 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 Дайте, будь ласка, рахунок. Прошу рахунок. Прошу рахунок. Прошу рахунок. Смачного. Смачнего. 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 Прошу пана, я хочу замовити страву. Прошу пана, хце замовить дані. Прошу пана, хце замовить дані. Дякую, дуже смачна страва. Дзінькує, але бардзо пишна потрава. Дзінькує, але бардзо пишна потрава. На сьогодні це все. Вдалого дня. До відзення.